Іноді причина ремонту стає сімейною таємницею. Міла. А ремонт нагадує щось зовсім інше. І тільки баночка «Провенор Форте» біля ліжка. Міла. Про щось там здогадується. «Провенор Форте». Чоловіки оцінять, жінки запам'ятають. Українські нацисти намагаються вбити Симоньян та Соловйова. Пропагандисти налякані. Ліцензія на отстріл видана. Нам з тобою поки удалось этого избежать, слава Богу. На тебя було два покушення, на мене були покушення. Путін оголосить нову мобілізацію, аби з новою силою напасти на Україну. Це необхідно для того, щоб створити нові соєднені частини для проведення спеціальної воєнної операції, які на сьогоднішній день і в майбутньому набираються із числа добровольців, які підписують контракт і йдуть служити сьогодні, виконують свій долг. Аскабєєва у паніці. Росія вже під прицілом далекобійних ракет. Каже, ось-ось почнеться. Сам Київ уже представив Вашингтону список цілей на території нашої країни, утверджує агентство РЕЙТ. Це гарячі новини, усе найважливіше в одному дайджесті. Поставте лайк цьому випуску. Ми створюємо цей проєкт завдяки вашій підтримці. Шок. Українські нацисти намагаються вбити Соловйова і Симоньян. Про це вони самі заявили у студії у прямому ефірі. Ліцензія на отстріл видана. Нам з тобою поки удалось этого избежать, слава Богу. На тебя було два покушення, на мене були покушення. Якось не допрацьовують усі ці нацисти, а ти впевнена, що це не бобри вирішили помститися за поїдання своїх братів та сестер? Я тепер не знаю, як обращатися до Маргариті Симоновні. То есть это, оказывается, у нас глава крупнейшей разведки в мире. Боже, який ку**ный. Который побил всех. Джеймс Бонд. При этом заметьте. Ох, и люблять пропагандюшки створити навколо себе ореол важливості. Ніби вони всім навколо потрібні і всі їх хочуть вбити. Сначала они выдали лицензию на убийство. И они пытались устранить Маргариту руками украинских нацистов. Когда это не получилось, они перешли к следующей стадии. Ага, при цьому ніхто з західних спецслужб навіть не уявляв, що вони щось готують проти Симоньян. Якби Соловйов не розкрив їхній задум. Оце вони там в штабах прозріли, напевно. На Росії паніка. Після того, як Путін збільшив кількість військ російської армії, люди почали боятися, що на Росії буде нова хвиля мобілізації. Генерал Гурульов виліз всіх заспокоїти, але тим самим спалив плани Путіна. Друзі мої, от читаю коментарі по поводу увеличення штатної численності вооружених сил нашого Верховного Головнокомандуючого. Ну, як-то постараюсь об'яснити. Це необхідно для того, чтобы создать новые соединения части для проведения специальной военной операции, которые на сегодняшний день и в будущем набираются из числа добровольцев, которые подписывают контракт и идут служить сегодня, выполнять свой долг. Тобто частини, які вже задіяні у війні проти України, банально не вистачає, тому що в битвах на території України залучена майже вся російська армія. Та, яка лишилась, намагається відбити Курську область. Ось так Гурульов хотів як краще, а вийшло в його стилі. Скабєєва налякана списками цілей для американських ракет, які Київ передав Вашингтону. Вочевидь, вона боїться, що її студія теж потрапила під ракетний приціл. Дискусія об ударах натовськими ракетами вглиб Росії виходить на фінішну пряму. Байден удивительним образом заявив, що об этом не думає. Сьогодні зняття запретів обсудить італіянська прем'єр Джорджа Мелоні і її британський колега Кір Стармер, сообщає агентство Bloomberg. Сам Київ уже представил Вашингтону список целей на территории нашей страны, утверждает агентство Reuters. Не бійся, Олю, вся твоя студія не така дорога, як американські ракети. Для них є набагато смачніші і цікавіші цілі, ніж пропагандистка, яка белькоче зі студії про перемогу Росії, поки країна буквально розвалюється на очах від інфляції, мігрантів та мобілізаційної політики.
Російські пропагандисти у студії мелять язиками, що ось російська армія дотримується усіх міжнародних законів. А от українська армія нібито одні злочинці. Здавалося, хто може в таке вірити? Росіяни походу вірять. Так ми зачем продовжуємо єдиною страною, залишившись в мірі, соблюдати правила ведення війни? Ми це робимо для того, щоб що? Тому що це офіцерська честь. Російська армія – це не просто зборище людей, це організм, который имеет очень глубокие военные традиции. Да. И эти традиции не позволяют, к сожалению, нам вести себя вот так, как ведет себя Украина. Після знищених вщент міст та сіл, після ударів важкими ракетами по дитячих лікарнях, житлових будинках та тортурами над мирним населенням, для тих, хто намагається виправдати злочини російської армії, в Гаазі буде окремий трибунал. Ось там спробуєте розказати про ваші глибинні традиції. Путін намагається посварити Україну з Польщею та знову через свої брудні ЗМІ розкручує тему Волинської трагедії. Але нічого у вас не вийде. Українці та поляки засвоїли уроки історії, а ви – вбивці. Ні. Німці – це німці. Да, вони все-таки в більшості випадків просто вбивали. Розстрілювали, коли було час, вішали. Да? А рубити на куски – це не німецька тема. Це виключно бандерівська. И поэтому при эксгумации это будет сразу видно. Да? Когда будут собирать части скелетов, это будет очень четко показывать, что виноваты бандеровцы. Ты не переживай за бандерівців. Вам всім ще сидіти в тюрмі за Маріуполі Бучу. А то цікава ситуація виходить. Нацисти чомусь в Україні, а злочини проти людяності чинить російська армія. Ось це б вам в ефірі краще пояснити. Пропагандистка Вітязєва в той час, як у Курській області росіяни знову показують жест доброї волі, вже ділить Україну за принципом післявоєнної Німеччини. Не можуть перемогти Україну, то будуть розповідати, що вже перемогли. Такий якийсь принцип. Тобто це великий, довгий, складний розговор. Ну, опять-таки, Україна в ньому приймати участі не буде. Ні при яких условиях. Єдине, що може зробити Україна, це підписати капітуляцію і здатися, да, як говориться, на милость победителя. Вот как в своё время когда-то, да, Германию делили пополам. Найбільша проблема російських пропагандистів в тому, що вони зазвичай видають бажане за дійсне. Наприклад, переконання, що Херсон не завжди російський, чи в Україні нема армії, обернулися для росіян катастрофічними поразками. А тепер, коли вони розуміють, що починають програвати цю війну, вони розповідають, що їх перемога неминуча. Ну-ну, побачимо. На Росії в Білгороді невідомими, але дуже добрими людьми був ліквідований російський воєнкор та воєнний злочинець Олександр Коробов під позивним «Краб». «Краб» працював на телеканал «Росія-1», публікував матеріали про війну, де вихваляв російських окупантів, а також сам під виглядом преси допомагав росіянам скоювати воєнні злочини. У темному провулку Білгорода «Крабу» проломили череп, тож тепер він російській армії вже нічим не допоможе. А всі інші воєнкори від цієї події дуже сильно налякані. Правильно робите, що боїтеся. У Кремлі наказали вбивати своїх мирних жителів Курської області, які не встигли евакуюватися. Російська влада оголосила мертвими і віддала наказ армії не зважати на них при ударах по населених пунктах Курської області. Як вас тут взагалі обстановка? Ні, або кухи. У нас не знаю обстановку. Путін, значить, на переговори не соглашається. І, короче говоря, нас тут дуже мало чоловік. И они отчитались на Москву, значит, что тут и будут они, значит, давить вас вместе с нами. И стереть, сказали, с лица земли. А правда ли? Вот они сами это лично говорили. А потім вони, звісно, будуть розповідати, що в усьому винні бандерівці. От просто уявіть, як же гарно, що в нашу епоху є камери, і люди по всьому світу можуть це побачити і зробити правильні висновки про те, чим є російська армія, влада і народ. На сьогодні у нас все. Дякую, що дивитесь гарячі новини. Поставте лайк, це дуже важливо для нас. І підтримуйте ЗСУ, війна ще триває.